Поетичний, усе світ кохання». Сапфо перша поетеса античного світу, жінка легенда, авторка безсмертної любовної лірики, вічний символ кохання. Її називали загадкою, дивом, 10 музою. Достовірних відомостей про Сапфо, варіанти імені Сафоб, Сапфо, Псапфо небагато. Уже в давнину життя мисткині було оповите туманом, вигадок і домислів. Найімовірніше вона народилася в 612 році до нашої ери на острові Лесбос. острів цей греки вважали священним, за переказами, саме до його берегів. Морські хвилі принесли Ліру Орфея. Інструмент легендарного співця зберігався в храмі Аполлона, а потім на прохання мус був вознесений Зевсом на небо і став сузір'ям. Напевне, майбутня поетеса не раз чула цей міф та, навряд чи милуючись зорями, могла передбачити, що її ім'я також ославиться у віках. У тім час, часи мудрий солон, почувши вірші Сапфо, скаже, що не хоче помирати раніше, ніж знатиме їх напад. А у відділі у своїй поемі Наука кохання радитиме молоді вивчати пісні та грекині. Ім'я Сапфо в перекладі означає ясна, світла, блискуча. Засвідченими сучасників, поетеса не була красуною, невелика на зріст, смуглява караока дівчина здавалася непоказною серед інших Остров'янок, що славилися надзвичайною вродою. Проте тільки на Сапфо бралася декламувати вірші і грати на лірі, її обличчя починало випромінювати внутрішнє світло і натхненну красу. Вона ніби перевтілювалась, її називали найпрекраснішою, і цим епітетом поетеса завдячувала насамперед своїй творчості. Сама Сапфо вважала, що людина має прагнути бути красивою, боги відвертаються від негарних. Сапфо походила з багатої знатної родини, тому під час масових виступів проти аристократів на Лесбосі мусила переїхати на Сицилію. Відтак у житті 17-річної поетеси почався важкий період, сповнений туги за батьківщиною, близькими та друзями. Саме тоді народилися її перші сумні і надривні вірші. Сапфо повернулася на Лесбос лише за 15 років і оселилася в місті за Переказами вона взяла шлюб зі знатним чиновником на ім'я Керк і стала матір'ю. Однак невдовзі і чоловік, і донька пішли з життя. Утративши найближчих серцю людей, сапфо цілковито присвятила себе творчості і освітній діяльності. На честь богині кохання Афродіти вона організувала свою рідну жіночу школу, названу будинком Муз. У цьому закладі дівчат з різних куточків Греції навчали мистецтв, зокрема музики, танців, віршуванням. Проте перед усім поетеса мала на меті підготувати їх до заміжжя, материнства, пробудити в них жіночність, навчити гідно виконувати обов'язки господині і громадянки, прищепити розуміння прекрасного. Творчість Сапфо ставала дедалі популярнішою, водночас зростав і її вплив у суспільстві. На Лесбосі навіть крабували монети із зображенням цариці поетів. За однією з версій Жетеписо Сапфо доля подарувала їй любов. Варто бути оспіваною у віршах. У неї нібито закохався відомий багатий і вродливий співець Алкей. Після зустрічі він присвятив. Фіалкокудрі солодко усміхнені, чисті обраниці, низку пристрасних віршів. Сапфо з ніжністю відповідала на почуття нового друга, але пов'язувати з ним своє життя не бажала. Утім, можливо, митці пов'язували суто поетичні інтереси, достеменно лишень зображення на вазі, що збереглася до нашого часу. Алкей з лірою в руці шанобливо схиляється перед сапфо. У прекрасних і проникливих поетичних рядках сапфо оспівує кохання, душевну тугу красу. На думку дослідників, лірика поетеси виникла на основі народної любовної пісні, що була надзвичайно популярна на Лесбосі. як і у фольклорних творах, любовну тематику в сапфо поєднана з описами природи. У своїх поезіях сапфо застосовує особливу складну за ритмікою строфу, згодом названу сапфічною. Це чотири вірш, у якому перші три вірші мають одинадцять складів, четвертий п'ять і кожний містить певний завершений образ, закінчену думку. Один з найвідоміших творів давньогрецької поетеси поетеси барношатна владарка Афродіто. Він відкриває першу збірку вірші Псафо, укладену александрійськими вченими, і вважається одним з перших взірців любовної лірики. В європейській літературі формою це своєрідний гімн, у якому лірична героїня здатна самовідано і палко кохати, оспівуючи сноти богині, зізнається їй у своїх переживаннях і просить допомогти в здійсненні найпотаємніших бажань. Сапфо розповідає про почуття щиро, переконливо і емоційно, чиєї ж любові так пристрасно шукає її лірична героїня. За переказами то був Фаон, перевізник з острова Лесбос, якось йому випало переправляти богиню кохання Афродіту, що прибрала подобу немічної старої. Зглянувшись, чоловік не взяв з убогої платні і на подяку отримав надзвичайну вроду. В одній з Елегій Овіді йдеться про те, що Фаона покохала сама Сапфо і, не відчувши взаємності, кинулася в море. Історія ця романтична легенда і водночас свідчення великої популярності поетеси, яка стала майже міфічною постаттю. Утім, за свідченням сучасників вона дожила до похилого віку і померла на руках учениць. За часів античності було відомо дев'ять збірок Сапфо. До наших днів від багатої спадщини поетеси збереглося лише близько сотні фрагментів у цитатах античних авторів і ще кілька фрагментів на папірусах, знайдених у Єгипті. Перекладаючи їм до Афродіти, Іван Франко створив оригінальний образ порівняння любові з бурою, що трощить усе на своєму шляху. Як буря в горах бушує, аж дуби старезні тріщать, отак в моїм серці тривожнім той Ерос лютує опять. Знов той так мене мучить. Як гірка, солодка змія, і горе змігітій опертись не можу я. Поезія Сапфо справила особливий вплив на творчість Лесі Українки. Ще в 13 років, прочитавши легенду про смерть великої грекині, Леся написала вірш Сапфо, у якому по-своєму видлумачила відому історію. Відтак давногрецька поетеса назавжди стала для неї взірцем вольової, рішучої жінки, здатної обстоювати. Своє право на самовираження і творчість. В останні роки життя Лесі Українка знову звернулася до образу Сапфо в одноіменній незакінченій драмі, де протиставила геніальну поетесу та її коханого Фаона байдужого до високих поривань. Як перекладачі до поезії ЦАПО зверталися Іван Котляревський, Григорій Кочур, Андрій Содомора.